Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Вже не перший тиждень бачу міркування щодо нових підручників історії України. Все складно і спірно, але починати колись треба. Соцмережі обговорюють, що війна і мир із пучком імперських рефлексій випаде зі шкільної програми. А які зміни мають статися із предметом «історія», причому як світової, так і української? Ресурс «Локальна історія», посилання на свіжу статтю даю у першому коментарі до ролика, торкнувся теми, і опитані фахівці одразу порвали палету шаблонів, які широкий загал, а особливо прості люди, зустрінуть, м'яко кажучи, ступором. Олексій Сокирко від початку матеріалу задав рамку. Ми здебільшого відтворюємо постколоніальний погляд на свою історію, який значною мірою сформулював російський історичний наратив із схеми в імперській або радянській редакціях. І це факт. Питання, чи готові лідери думок консолідовано рухать в маси український історичний наратив? Наприклад, посил, що Велике князівство Литовське і Річ Посполита були не загарбниками, а своїми. Їхніми будівничими стали руська, світська і церковна еліти. Ця елітна верства конструювала їх у своїх інтересах і була виразником протонаціональної ідентичності. Це цитата зі статті. Що час правління у Києві Володимира і Ярослава був час не розквиту держави Русь, бо любима імперією централізація, сильна рука і таке далі, а лише початком того цвітіння, котре знищив Батий. Що акцент на православності спотворив історичну реальність, загубивши баланс із використанням віри кримських татар, юдеїв, українців, греко-католиків і католиків, що українська шляхта – це важливо і вагомо, як національні еліти в принципі. Акценти на класовісті селянських повстань – лівацька маніпуляція. Ми готові визнати, наше уявлення про минуле є наслідком переписаної реальності. Якщо від 1701 року, коли Петро І велів вилучити з архівів України та Білорусі писемні джерела, процес знищення, викрадення і написання фальшивок не припинявся ніколи. Уявляєте, наскільки криве дзеркало? Катерина II визнала, історія Московії починається лише з 12 століття, є блідою та бідною у порівнянні із яскравістю Київської держави Русь. Імперія потребувала бару і слави. Свого нема, вкради чуже. Від 10 грудня 1783 року із створення комісії о составленні записок о древній історії, переважно російської, з писак товариша Шувалова, московити мародерили українську історію, як російська армія унітази і пральні машини в Бучі. За 9 років тотального фальшування, видалення небажаного, натягування сови на глобус, тобто доведення спорідненості суздальських висілок і Київської держави, було створено шаблон. І від 1792 року липова минувщина вкачувалася в літературу, шкільні програми, свята, політичні обґрунтування експансії імперії, царі, генсеки, президенти – усі культивували і доповнювали неосяжну матрицю. Невже ми, як суспільство, доросли і готові це зупинити? Цитата. Маємо переосмислити роль імперії в історії України, особливо російської та радянської. Вони були асиміляційними та уніфікаційними щодо українців і фактично працювали над їх винищенням. Застосовували геноцидні методи, голодомори, переселення, гарматне м'ясо для армій, застосовували і м'яку силу, інтеграція еліт до загальноімперського класу, русифікація. Цитата Сокирко знову. Чи готові ми вголос сказати? Російська імперія і СРСР були окупацією. Визнати, що наші батьки і діди народилися в окупації, співпрацювали із режимом, підлаштовувалися, щоби вижити, що ми, ті, кому 30+, і хто пам'ятає піонерію, комсомол, дефіцит, паперову ковбасу і так далі, народилися в окупації. Чи готові ми визнати, більшість населення після 1921 року, початок радянської окупації України, не мала альтернативи?
а ті, хто її бачив і за неї боровся, був знищений або зламаний, або ледь повернувся з таборів. Готові? Для окреслення ідентичності без минулого ніяк. Початок лікування від хвороби самозабуття починається із визнання проблеми. Це як в гуртку анонімних алкоголіків, тільки не анонімно. Я такий-то. Я народився в радянській окупації на території колонії УРСР. А яка ваша думка? Готові? Правильно чи не на часі? Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.